Усі діти люблять це свято, адже Святий Миколай не забуває про кожну дитину. Уже стало доброю традицією організовувати районною організацією Товариства Червоного Хреста разом з учнями шкіл Тисменницького району такі виїзні концерти з подарунками Святого Миколая в Ізупільський дитячий психоневрологічний диспансер. Напередодні свята Святого Миколая ми побували в Ізупільському обласному психоневрологічному санаторію. Це традиційно, з року в рік, діти нас чекають, атмосфера завжди така святкова, тому що діти знають, що ми приїдемо. І незважаючи на такі важкі умови, зараз стан в країні, все одно ми винайшли можливості зробити це свято для дітей. Я дуже вдячна школам, учням, перш за все учням, які донесли батькам додому ці новини, що ми хочемо Миколая для всіх дітей. Для дітей-сиріт, для дітей хворих, для дітей інвалідів. Кожна дитина чекає на свято Святого Миколая. І тому сьогодні зініціювали школи Одаївська, загальноосвітня школа 1-2 ступенів, Слубіцька, загальноосвітня школа 1-2 ступенів. Ну і також багато приєдналося шкіл. Вітаю всіх учнів, батьків, колектив педагогічний, всі школи, відділ освіти. З новорічними, різдвяними, щоб і сьогодні якраз вечір, щоб до кожної людини завітав Святий Миколай. Милосердю, доброти, перш за все, ми повинні повчитися в цих дітей, які приїхали відвідати хворих діток, і хоч на деякий час відволікти їх, розвеселити, дати можливість поспілкуватись з однолітками. Хотіли частинку свого серця вкласти для таких дітей, бо дуже приємно, дуже позитивно сьогодні, позитиву набралися від цих дітей. Ми брали участь на зустріч мрії. Напередодні цього свята ми збирали кошти для дітей, для онкохворих, відправили частину грошей. Так само не осторонь залишилися від збору коштів на АТО, відправили так само велику частину. Але були безпосередньо брали і дорослі, і педагоги наші, і Слубіцької школи, і Одаївської школи. Ми певну суму грошей відправили для їх, щоб вони теж мали, відчули свято Миколая. Дуже приємно, що ми сьогодні тут у гостях цих діточок. Зібрали коштів і зібрали не скільки коштів, скільки організували ці маленькі подаруночки, і приємно було, що діти такі з радістю. Творити добро ніколи не пізно, і варто пам'ятати, що не тільки раз в рік на свято Святого Миколая ми займаємось доброчинністю. Творити добро можна цілий рік. Варто мати чуйне серце, добру душу і чисті некорисливі помисли. Це так просто, але не всі це можуть робити. Ми в цьому сюжеті розказали про тих людей, які дотримуються цих принципів і творять добро, займаються доброчинністю.